У підтримку мукачівських депутатів і проти незаконних дій нардепа Віктора Балоги та його сина Андрія Балоги виступив голова комітету з інформаційної політики та безпеки Національної асоціації адвокатів України Вадим Хабібулін. Сьогодні він надіслав запит, цитую, задля можливості повернення корупційно награбованого з бюджету міста Мукачева і Закарпаття загалом у державу. За словами Вадима Хабібуліна, настав час боротися з політичними мародерами, аби очистити Україну від брудної політики і наживи. Далі пряма мова. Ми маємо зрозуміти і чесно відповісти, що до цього ніхто не мав наважитись і не мав сміливості відповідно спитати з клану Балог, відповідно спитати взагалі з подібної мафії, да, регіональної і так далі, і тому подібне. Але, на щастя, принципова позиція президента України, напевно, вже і принципова позиція деяких правоохоронних органів, дають нам наснагу на те, що ми зможемо допомогти мукачинцям розібратись, хто правий, хто ні. Але головне, що всі мукачівці 100% знають, що їх грабують, бюджет грабують, але сказати їм чи дорікнути ми не маємо, тому що це зрозуміло, дуже, дуже шкода людей, і відповідно на це потрібна дійсно громадянська позиція і сміливість. Я відповідно оприлюднив 24.03.2022 після цих подій, 27.03.2022 заяву вимогу до депутатів Мукачівської міської ради з 6 пунктів, що рекомендується зробити. Відповідно, 6 пунктом там зазначено рекомендувати саме Віктору Балога, і щоб було зрозуміло, ми не маємо на увазі громадянина чи фізичну особу, ми маємо на увазі політика, який розпочав займатися політичним мародерством. Оскільки навіть коли є бажання усувати депутатів так названих проросійських партій, ми маємо розуміти, що це все депутати наші співвітчизники, наші громадяни. І обирали їх так само наші співвітчизники, громадяни України. І відповідно для цього є процедура. І не таким політичним мародером, як Віктор Балога чи його син Андрій Балога, вирішувати це питання. Оскільки сам Балога, де тільки не був, і в партії СДПУО Медведчука, і в партії «Наша Україна» Ющенка, і в партії НСНУ Луценко, і у Януковича, і у Азарова. І це політик, на якому нема де кліма ставити. І воно займається моральністю з депутатом, розхитує мирне Закарпаття. Може, у нього інші якісь плани, і це спецслужби мають зараз зайнятися цим.